Цю та інші теми будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Петре, доброго дня, раді вас вітати. Доброго дня. Як сприймаєте звільнення пана Хомчака і ці слова прес-секретаря президента, який зазначив про те, що Володимира Зеленського не влаштовувала дискомунікація і відсутність злагодженої роботи між Хомчаком і Тараном? Ну, логічно, в принципі, інформація про це була раніше. Про те, що ця дискомунікація, вона існує. Ну і в такій ситуації дійсно логічно ухвалювати якісь кадрові рішення. А от на даний момент ухвалено таке рішення. Тому що, ну, все ж таки, я думаю, що зараз не найкращий час для того, щоб справді в нашому оборонному відомстві з'ясовували стосунки і вирішували, хто головніший, хто ні. При цьому у Тарана зняли трьох заступників. Ми сьогодні ставимо перед глядачами питання, чи потрібно, можливо, звільнити самого міністра оборони. Ну, от принаймні, станом на зараз бачимо, що відповідають так у формулюванні от наступному лише 10% наших глядачів, але от 85,5% в принципі вважають, треба весь склад уряду відправляти у відставку, але то окрема розмова. Як вам видається, чи аналогічніше було, можливо, і Тарана відправити у відставку, чи там питання більш складне? Ну, дивіться, міністр оборони – це посада політична. Значить, звільнення його можливе лише через процедуру Верховної Ради. Тобто, Верховну Раду президент вносить відповідне подання, або, наприклад, сам міністр відповідним чином звертається про відставку за власним бажанням. І лише Верховна Рада може його відправити у відставку, але не це найголовніше. Ну, припустимо, що, знову ж таки, зараз там депутатів подістають скрізь, з відпусток, да, зберуть. Але мало їх зібрати необхідну кількість для того, щоб, наприклад, звільнити міністра. Необхідно ще зібрати таку кількість депутатів, аби розглянути кандидатуру нового міністра і затвердити. Тому що я все ж таки думаю, що залишати країну без міністра оборони, без приставки ВО, ну, це не найкращий варіант. Тому особисто я думаю, що якщо відповідне питання і постане, то швидше за все постане воно не раніше осені. А в чому, як ви бачите, була природа конфлікту Хомчака і Тарана? Ну, ви знаєте, я ж не є заглиблений в ці всі різноманітні апаратні моменти, які стосуються функціонування міністерства. Тут, знаєте, чогось такого надзвичайного немає. Там, де є різні люди, там завжди можуть виникати якісь конфлікти, які можуть бути і пов'язані з різним розумінням професійних обов'язків кожного, впливом тощо, там, компетентності. Тобто, тут, знаєте, знову ж таки, нічого такого надзвичайного, особливого я не бачу. Це ситуація, яка є достатньо тривіальна і, мабуть, існує стільки, скільки існують відповідні посади і люди, які на ці посади призначаються.